Сумське підприємство «Компресор Маш» виготовляє азотні та газові станції, поршневу техніку. Минулого року підприємство втричі збільшило обсяги виробництва і на цьому не зупиняється. Аби підвищити якість і кількість продукції, для заводу придбали нове сучасне обладнання. Ми інвестуємо в наше підприємство, ми купуємо нове обладнання. Це станок «Дусан», ми плануємо ближчого часу купити лазерну установку, лазерний станок і багато інших для того, щоб покращити виробничі потужності нашого підприємства, зробити нашу продукцію більш якісною. Завдяки новому обладнанню підприємство розширює спектр виробничих потужностей і береться за виготовлення різноманітних проєктів, серед яких азотна станція та компресорна установка для роботи в шахтах. Ми випускаємо в наступному місяці, в лютому завершуємо проєкт азотної станції, яку ви бачили перед цим, і завершуємо проєкт СГП, це також потужна компресорна станція. Головна проблема, яка лишається у підприємства – брак спеціалістів. Завод шукає верстатників широкого профілю та операторів техніки з програмним керуванням. Ми за минулий рік в рази збільшили обсяги виробництва продукції, але ми потребуємо, у нас великий дефіцит саме робітничих професій. Тому ми зараз працюємо з навчальними закладами, з тим, щоб виховувати саме молодих спеціалістів і подальшому долучати їх на наше виробництво. Один із партнерів «Компресор Машу» – Сумський центр професійно-технічної освіти. На його території відкрили навчально-практичну базу для підготовки верстатників, які в майбутньому зможуть працювати на підприємстві. Підписали спільно угоду із училищем у минулому році, і вже більше 100 учнів в минулому році пройшли на нашому підприємстві виробничу практику. Також підписані договори на 2022 рік, і ми плануємо продовжувати співпрацю з училищем на базі цього учбового центру. Сучасні станки, сучасні технології, вони дадуть можливість навчити і виховати тих спеціалістів, які дадуть в подальшому виробництво якісної продукції. Компресор Маш працює із багатьма замовниками і надсилає свою продукцію до різних країн світу. Тому для підтримки темпів виробництва йому потрібні висококваліфіковані спеціалісти. Олексій Туча, Андрій Чешенко, АТВ.